Приборні панелі бувають дуже різні, яких ми тільки не бачили кольорів індикатори і типи стрілочок. Але вони також бувають цифровими. Чудо німецької промисловості, приборна панель від дуже старого гольфа, Digifiz, повністю цифрова LCD-дисплей. На цей час, коли вона вийшла в продажу, це було щось просто неймовірне. Подивимось, як воно зроблено. І як працює після ремонту. Масивні радіатори для охолодження ламп, які би плавали пластик і попсували LCD-дисплей. Стандартна плата електроніки з генераторами, таймером та бортовим комп'ютером, що на ці роки теж було доволі крутим. Звичайні лампи накалювання, про світлодіоди тоді ніхто ще не знав. Однак самим цікавим в цих приборках є їхній дисплей, який по суті є звичайним величезним LCD-дисплеєм. Підсвітка, модуль підсвітки, дуже масивний. Кольорові проставки. І саме цікаве, дисплей приборки. Величезний LCD-дисплей. З шовкографією, котра з віком облазить, і драйверами, напаяними прямо на скло. Отаке чудо. Ремонтується тяжко, але можливо. Зараз подивимося. Результат ремонту. Така поломана приборка, не всі сегменти виводяться. Є незрозумілі символи, гасне повністю. Може щось появитися і поводить себе абсолютно неадекватно. Ну, така от фігня твориться, чому блимає дисплей. Дивимось на жовтий канал. Амплітуда синхроімпульсів скаче від норми. Майже до нуля, менше 1 вольта з 6. Причому вона то скаче, то пропадає зовсім. Відповідно, вона нормально працювати не хоче і не може. І ось так виглядає раніше відремонтована приборка. Само тест, перевіряються всі сегменти, сервісний режим і перехід в режим очікування. Підсвітка нерівномірна, тому що не всі лампочки на місці, не всі працюють.